благодійний фотосет з дівчатами, які займаються у студії повітряною гімнастикою. І дівчата збирають гроші для купівлі автівки для хлопців, які воюють у Авдіївці. І вдалося зібрати 4 тисячі гривень. Я думаю, що ще будете продовжувати цю роботу. Сьогодні в нашій студії якраз дівчата, які постійно беруть участь у таких благодійних заходах і своєю роботою підкреслюють, що можна зараз тут знаходячись збирати гроші і бути активними і корисними для того, щоб наша перемога була швидшою. Отож, сьогодні ми запросили Мішель Алексєєву, призерку фестивалю циркового мистецтва, і Марину Сухач, засновницю студії повітряної гімнастики, до нас сюди. І дуже дякуємо, що ви прийшли, і якраз поговоримо про те, як ви це робите, адже ви звичайні спортсменки-гімнастки, так? Але постійно організовуєте збори. То у вас була фотосесія на пляжі, то зараз вже зима. Я все думала, як же ви будете викручуватися і що будете робити в такій ситуації. Так от, Марина, що ви зробили, розкажіть, і як справа пішла, і як вдалося збирати і збираєте далі гроші? Доброго дня всім. Вам, Юля. Ми вже третій фотосет проводимо. Перший був на пляжі, другий в лісі, а третій ми вже перебралися до фотостудії, тому що за вікном вже у нас не літо. Чому ми це робимо? Тому що ми хочемо засобами, які нам по силам, допомагати нашим хлопцям. Тому що ми також розвиваємося. Всі дівчата, які готувалися до фотосету, вони думали над образами, вони тренувалися. У нас було трохи незвичайне кільце, воно висіло горизонтально. І тому це було трохи важче, ніж звичайно. Ми його прикрашали, ми думали про костюми, про зачіски, про образи. Всі батьки були до цього залучені. Це був такий процес тривалий, але воно того варте. А знаєш, Марин, я дивилася ось ці світлини, зараз ми, до речі, бачимо. Це світлини з фестивалю. Так, це так? З фестивалю. В фестивалі брала участь Мішель. Мішель, це був фестиваль циркового мистецтва. Ну, давайте так, ми вже про фотосет, але якщо ми зараз дивимося ці світлини, я думаю, що ми зараз зможемо поговорити і про фестиваль також. Так, тому що звісно. Фестиваль і також брав участь саме у цьому заході, тобто у зборі коштів. І зараз ми бачимо, що все, що відбувається у нас, от це і циркове мистецтво, це і гімнасти, це і спортсмени. От вони всі залучаються, вони всі небайдужі, вони всі хочуть допомагати. Мішель, ти розкажи, будь ласка, про цей фестиваль. Ти брала вперше участь у ньому, так? Так. Які в тебе враження і чому саме ти вирішила взяти участь у цьому фестивалі? Ну, тому що він був спочатку, як я не думала, що буду зовсім та брати участь у фестивалях так швидко. Просто мені там подружка, вона хотіла на два фестивалі. Мені Марина запропонувала на цей фестиваль, бо подружка пішла на другий. Будемо ми разом на одному фестивалі. І що, подружка теж стала переможницею? Так. Ви обидві? Так. Ну, але у них були різні категорії, і вікові, і за фахом, тому вони не суперничали, не соревнувалися одна з одною, але кожна у своїй категорії здобула перемогу. Угу. А що потрібно для того, щоб бути переможницею, як ти думаєш? От ти вперше і все ж потрапила до трійки лідерів? Розтяжка, вміння. Вміння, напевно, це показати себе. Да. І костюм. У Мішель був, до речі, дуже цікавий образ. Може, через те, що це образ такий був, як ти думаєш? Що саме вплинуло на те, що ти отримала перемогу? Ну, моя розтяжка так. Угу, твоя розтяжка. Ну, я розумію, що розтяжка в тебе є. Ти ж не дарма займаєшся цим видом мистецтва. Це зрозуміло, що в тебе все є. Але скажи, будь ласка, Мішель, все ж для того, щоб стати спортсменкою, і там же всі хочуть бути переможцями, і мати перемоги. От що потрібно для цього? Ну, завжди вірити в себе і тренуватися багато.
А, Марин, а всіх, кого, за кого ти берешся, всіх ти виводиш в чемпіони? Ну, намагаюсь. Просто мені такі дівчата трапляються, що просто по-іншому бути не може. Вони завзяті, вони хочуть досягти успіхів і тренуються, слухаються мене. Тому, я думаю, цей коктейль, він не надає нам цього успіху. Ти і сама обрала свій шлях досить таки дивно, тому що ти тільки прийшла в спорт і одразу стала переможницею. Тобто там 8 місяців ти позаймалася і все, і в тебе вже перші результати. І так само ти почала тренувати своїх учнів. Спершу ви йдете і ви одразу стаєте чемпіонками. Я не знаю, це якесь диво відбувається, в тому справді треба, можливо, знайти розуміння і давати поради іншим тренерам, щоб вони теж виводили своїх учнів в чемпіони. Я думаю, що це просто покликання, коли ти робиш це все з серця, всією душею, коли ти гориш цим і вночі, і вдень, і на вихідних, тому воно так і виходить. І, можливо, коли кожна людина знайде свій шлях і буде по ньому йти, і в нього буде також все виходити з першого разу, з першого погляду. І цих людей видно, і видно, от я Мішельне зараз дивлюсь на неї, як в неї світяться очі, як батьки, вони раді, вони горді за своїх дітей. І це надає також сили, натхнення йти далі. Угу. А що за образ у тебе був? Ти почала про нього говорити, але ми так і не зрозуміли, хто ж там був. Мавка. Ти мавка була? Так. Он як. Костюм хтось тобі придумав, так? Хто? Ну, ми спочатку одразу знали, яка буде музика, і я одразу собі представила, який буде костюм. Ми його робили. Там були магічні руни, ще там було плаття. Якщо в мультфільм дивитись, то вона перетворяється в людину, то ми так теж зробили. О, ти там навіть перевдягалася? Да. О, а в що ти перевдягалася? Ну, спочатку була вишиванка, а потім я там її знімала і в мене був вже костюм. Прямо там в одному виступі? Так, да. Легким таким рухом одним знімала. Рухом ти перетворилася в дівчину у вишиванці. Так. О, так це ж тобі теж треба було тренувати, такий так. Вихід. Ну, так. Ну, один день тренувалися. Потім мама відпорювала зайві липучки, які заважали, тому що спочатку їх було багато. Це багато часу виходило. Угу. І це все вже в повітрі відбувається. Це ж не просто... Спочатку танець. Спочатку на підлозі в партері йде танок, акробатика, а потім вже переход. Зараз всі ці номери – це як вже цирковий виступ. Повинен бути образ, музика, макіяж. От Мішель також був макіяж, і ці руни, і зачіска. Ну, зараз справді багато різних вимог до спортсменів, які показують свої програми. І потрібно, щоб дитина точно виконувала усі елементи, це те, що є в програмі. Потрібно, щоб дитина мала образ, харизму, так, щоб вона була не просто професіоналкою, а щоб вона ще і показала свою акторську роботу, акторські здібності. Ось, Мішель, як тебе з цим? З акторством, як ти думаєш? Я ніколи цим не займалася, але я думаю, добре. Вдалося? Да. Так? А хто тебе готує найбільше? Марина та мама. І мама ще? Да. Вдома. Вдома є в тебе кільце? Ні. Воно... Тільки в студії? Так. Да. Воно б займало дуже багато місця. Угу. Марин, а ось кільце, ти казала, що ви повернули його не як звичайно, так, не вертикально, а горизонтально. Чому ви так зробили? Ну, у нас багато ідей, ми просто хотіли зробити щось незвичайне, тому що звичайне кільце, кожного дня ми на ньому тренуємося і, можливо, ніхто не захоче фотографуватися на ньому, ну, це якийсь звичайний снаряд. А ми знайшли цю таку ідею, воно було горизонтальне і до того ж ми на нього повісили такі спеціальні мотузочки зелені, воно було як неначе крутилося, розвивалося. Таке, не знаю, незвичне, таке ж містичне коло. І ми його так прикрасили, і потім треба було знайти вправи, які на ньому можна робити, там, як тримати рівновагу. Нас там батьки страхували, підсаджували, там бекстейдж такий вийшов цікавий. Стілець використовували і підлазили, і дуже було цікаво. Яка висота була? Висота в студії близько 4 метрів була.
а кільце висіло десь метр 70, десь така висока була. Ну так, була. Ще ж треба туди... Зріст високої людини. Це тільки професіонали середньо могли брати участь у такому фотосеті? Ну, на цьому фотосеті всі, хто брав участь, ми робили репетиції спеціальні, тому що отак людина, яка перший раз це бачила, вона могла такі покрутитися. Закрутився язик. Тому ми тренувалися, так. Ну, це потрібно, щоб спортсмени робили такі випади? Ну, не зовсім спортсмени, а от батьки деяких дітей, які до нас прийшли, вони спочатку прийшли до нас там на розтяжку, на пілатес, а потім вони почали за дітьми повторювати і також займатися на кільці. І тому у нас були дві пари, це дві дитини, вони сестри, і їх матері, вони також сестри двоюрідні, вони це показували такий клас на кільці. А які умови були участі у благодійному фотосеті? Скільки треба було грошей збирати? От як ви це організували? Ми назначили вартість фотосесії, але це була начальна вартість, тобто хто міг більше, той міг дати їй більшу суму. І потім ми вже так підбивали як ітоги і вирішили округлити суму, щоб вже до цілого. Досягти вже тої мети, так? Так. Ось. А як дівчатка беруть участь? Це ж тільки дівчата, мабуть, так? І мами можуть дівчата, брати? Чи тата також? Тата в нас ще не траплялися, але ми запрошуємо кожного, нехай тренуються. Чоловіки, вони ж сильніші, ніж жінки. Я думаю, що в них вийде обов'язково. Ну, треба поставити просто номери чоловічі, так, і тоді можна буде дивитися. Але поки що тільки дівчата цим займаються. Так, у нас дівчатка. Так, ну колектив, який у вас вже колектив, чи збільшується він постійно? Колектив збільшується, я ще кажу, за рахунок наших матусь таких креативних. Збільшується, поповнюється, більше діток приходить маленьких. Я думаю, що ми просто якось до себе увагу звертаємо також і цими подіями, і цим підходом, і тому люди до нас хочуть йти. Угу. Мені подобається наша команда, тому що вона як одна сім'я. Ну, справді, Марин, ось та сім'я, яка готова збирати, яка готова все ж брати участь у різних заходах, особливо в таких, які зараз потрібні нам усім, так? І ось, Мішель, ти ж недавно займаєшся. Я хотіла запитати взагалі, які в тебе є плани на майбутнє, на перспективу, чи плануєш ти далі продовжувати свій розвиток саме в тому виді мистецтва, до якого ти вже встигла доторкнутися? Ну, так. Церкове мистецтво. Так, ну, я буду продовжувати. То я, напевно, професіонал. Є категорії, так, Марина? Так. Чи можна дізнатися про ті категорії, які є з меншого і до більшого? От ми зараз бачимо ці роботи. Це бекстейдж, який так вам вдалося зробити. І ось так це виглядало в горизонтальному вигляді. Так. Угу. Цікаво придумали ви з кільцем і цікаві образи також. Так от, як готуються усі ось ці категорії і з чого потрібно починати? Ну, Мішель починала категорія дебют, вона перший був виступ, потім іде у нас новачок, діти, які до року займаються, потім є аматор і є професіонали, і в деяких фестивалях є еліт. Це вже діти або тренери можуть брати участь, які давно вже займаються професійно спортом. Угу. Ну, Мішель на самому початку, але вже наступний буде виступ, це буде вже новачок. Це більш підхід серйозний вже. Можна за якийсь час підготуватися до наступного виходу. Як змінюються умови? Що потрібно зробити для того, щоб перейти на новий рівень, на кращий? Вищий. Там більше вимог йдуть до спортсмена, більше елементів в акробатиці можна робити. Також більш складні елементи. В деяких фестивалях це номер буде довший, музику треба обирати вже більш довшу. Але зараз так вимоги змінюються. Мені здається, це більше схоже вже на змагання, а на шоу. Тому що журі, коли обирають переможця, вони більш дивляться там на лінії, натягнутість носочків, колін. Але вони перше оцінюються харизму, це артистизм,
це якусь цільність номера і думку повинен ти донести своїм номером, не просто виконати елементи підряд, а розказати свою історію. О, і історія навіть повинна бути, тобто це так. Не просто вже зараз виступи, так підвищується рівень, і так само журі хочуть вже тепер бачити тих спортсменів, які можуть це все показати. Як, Мішель, ти думаєш, чи будеш ти готова до наступного разу, і скільки тобі треба часу для того, щоб ти підготувала наступний номер? Ну, да, я буду готова до наступного номера, а скільки часу? Напевно, 5 місяців точно, може і більше. Ну, от як в середньому? Так, десь місяців 5-6 готуєте ви спортсменів нових? Ну, Мішель готувалася, напевно, місяця 2-3. Ми влітку почали. Ну, влітку хто тренується сильно? Ніхто. Всі відпочивають. І більш серйозно ми вже почали у вересні, жовтні вже готуватися. Мені здається, просто залежить від мети, яку поставиш. Якщо нам трапиться такий фестиваль, від якого ми не зможемо відмовитися, думаю, ми скоріше будемо готуватися. Угу. Ось так. Тобто спортсмени зараз мають мету підвищувати свою кваліфікацію, підвищувати свої спортивні досягнення і також іще і бути корисними і брати участь в таких благодійних заходах. Я вам дуже дякую, що ви це робите, що ви вже збираєте вже втретє гроші, вже так великі суми і більше ще будете, так? Тобто можна йти ширшими кроками, як то кажуть, так? І можна робити більше і навіть силами, які є зараз у людей, тому що ну, багато хто вже просто вкладав і вже просто здається, що все вже вичерпалися. Але кожного разу ми бачимо і розуміємо, що ми можемо йти далі. Можемо. І мені здається, навіть інформаційне якесь поширення. От ми розмістили інформацію про збір і фестиваль, де брала участь Мішель. Також організатори до нього приєдналися. Люди просто інформаційно можуть допомагати в цьому зборі, навіть якщо не мають якихось фінансових коштів. Тому обов'язково приєднуватись треба всіми силами, які є. Так. І не зупинятися. Дуже вам дякую. Вперед, дякую вам. І так як в спорті ви не зупиняєтеся, бачите мету, так і тут, в нашому постійному повсякденному житті, ми також йдемо вперед. Отож, сьогодні ми говорили про акцію, про той благодійний збір, до якого долучаються спортсмени. І також хочеться, щоб всі українці також розуміли, що потрібно це робити. Навіть гривня може допомогти, навіть якщо немає чим допомагати, то просто словом, підтримкою інформаційною – це теж велика робота. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30 і зустрінемося з вами вже завтра. А наше відео ви зможете побачити у Ютубі. До побачення!